14:00. Площа Богдана Хмельницького. Прихильники радіо 101 «Далматин» готуються до зіркового старту чорно-білої ходи. У святковій колоні Мерлін Монро, Елвіс Преслі, Озі Осборн та Майкл Джексон. Для мене поєднання чорного і білого кольора – це чорні полоси і білі полоси нашого життя. А білих полос повинно бути набагато більше, і вони повинні супроводжувати нас в усьому житті. А чорних повинно бути якнайменше. Тому я оцю чорну курточку скидаю і буду в білому. Після запального танку чорнобілі стартують. Попереду святкової колони крокують живі талісмани радіо. Собаки-далматини – Белла та Баста. Чорно-біле щастя, ну як таке можна не любити? Дорогою учасники плямистої ходи слухали свою улюблену радіостанцію, вигукували вітальні кричалки та дарували перехожим бадьорий настрій. 101 Далматин – суперрадіо. Ми його любимо. Щастя, саме більше, ще більше слухачів. Я таких, як маленькими, ростем, каже Льоха. Ми будемо їх слухати. Головне, щоб вони довго і довго жили, щоб він вимахав отакений і слухав його теж. Не втомлювалися скандувати назву улюбленого радіо учасники чорно-білої ходи і прямісінько під вікнами радіостанції. Зачувши галас шанувальників, із розчинених вікон радіостанції визирнули учасники 50-годинного радіомарафону – діджеї Оля, Ірина та Женя. За мить, як по команді, на учасників чорно-білої ходи посипалися кульки із подарунками. Своєї радості учасники параду не приховували. Всім дякую. Я дуже рада, що стільки багато людей до нас прийшло. Насправді, я не очікувала такого, чесно кажучи. Ми думали, ну буде там десь чоловік 50 таких активістів. Але ну, це просто супер. Парад розтягнувся на декілька кварталів. Це було класно. Не обійшлося і без привітань. З Днем радіо! Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.